Добрый вечер. Вы скажите, пожалуйста, вот вы сегодня уезжаете домой. Правда, почему добрый вечер? Потому что у нас время уже 10 часов вечера. И вы сегодня уезжаете. Мне очень хотелось бы, чтобы вы поделились своими впечатлениями, эмоциями, насколько вам понравился отдых в Болгарии. И что интересно, что уже второй год, вы к нам приезжаете уже второй год, и никак не изменяете тому, что приезжаете именно в этот же отель «Виктория Резиденс» и в эти же апартаменты. Насколько я понимаю, вам очень все нравится здесь. Поделись своими впечатлениями. Как подохнули? Доброго вечора. Як нас говорять на Україні. Дійсно, да, ми сьогодні їдемо на нашу Україну, неньку Україну. Чуть поправлю, ми тут вже відпочиваємо третій рік підряд. Але безпосередньо через вашу фірму другий раз. У нас маса вражень. Цей... Торік було добре, а цей рік ще краще. Здорово. Ми їдемо із Сумом. Хотілося б ще й місяць побути тут. Да. Це все-таки а мало днів. Да? Справи, життя на місці не стоїть. Треба їхати, лежати. Робота чекає. Значить, ми залишаємося тут дуже задоволені. Цим відпочинком, цими двома неділями, вони пройшли як одна, як один день. Погода – це була бомба, це супер була погода. Хоч перший день трошки було хмурно, а вечором дощик. Може так і було потрібно. Всі дні сонячні, море заходиш, води не відчуваєш. Всі люди привітні, в магазинах, куди не заходиш, ніяких питань немає. Всі одного розуміють, хоч там не знаючи так мови. Ми дуже раді, що через вашу фірму ми, Євродом 21, в цьому році ми вже, так сказати, вже по-серйозному, сайт, вся інформація, все, розрахунок, попереднє замовлення, через банк розрахунок, ніяких питань у нас не було. Ми задоволені вище криші, їдемо з надією, що ми вернемося на слідуючий рік посюди-сюди. Ну, сонячний берег, як ну, спасибо вам большое. Ви знаєте, ви знаєте, я просто вас слушаю, думаю, дуже... Я приєднаюся. Да. Як було? Дуже. Покажи. Вот так. Понравилось, да, тебе? И по нашему загару, мабуть, видно, вот. Что мы задумали. Да, я смотрю, вы загоревшие, отдохнувшие, вообще это очень здорово. Но, знаете, мы еще хотим сказать вам очень большое спасибо, очень благодарна, конечно, вам за рекомендации, которые вы советовали своим друзьям, знакомым, и благодаря вашим советам к нам тоже приехали гости, мы, правда, очень благодарны за это. И что касается вашего приезда на следующий год, мы вас, ну прям вообще, ну будем ждать с нетерпением. Вот, и очень рады, что вам действительно очень все нравится. А вот вы мне скажите, вот Виктория Резиденс, прям вот, вот прям вот, вот вам насколько понравится, что вы уже действительно второй год, вот насколько, ну, что именно вам так нравится здесь? Ну, что так понравилось? Сашована в самом центре. Ага. Це пупок того маса. Ой, сонячна берега, це пупок. Прямо тут все крутиться. Тут починається набережна, всі сюди люди якось і Трамп заїжджає. Це центр, це центр. Де й сам готель, він такий вид має шикарний, презентабельний, що от басейн ми рекомендуємо. Євродом 21, пані Ольгу. Я думаю, спасибо. Враховуючи ті моменти, ми були в дорозі, але зустріли людей, які їдуть в сонячний берег нікуди. Вони не знають, куди їдуть. Один дзвінок, їх зустріли, вони замість неділі там більше побули, як ми маємо інформацію. Так що приїжджайте до пані Ольги Ульчин і ви будете поселені, влаштовані. Забезпечені всім, без ніяких проблем. Юрис, ну спасибо вам огромне. Можна гарантувати наперед, що він буде шикарний. Ну, один нюанс – погода.
це ми не можемо повлияти. Так, да, не можемо повлияти. Можемо просити Боженьку, але вже як Бог дасть. То я зробив по погоду. Супер, здорово. Ну, погода, ми приїхали, погода помінялася, да? Вот, ви приїхали сразу сонце. Конечно. Вот так. Спасибо вам огромное, спасибо вам за хорошую. Мы вам тоже дякуємо. Спасибо, спасибо. У вас такая замечательная семья. Вас просто вот прелесть вообще. Вот он просто супер. Семья просто замечательная. Спасибо вам большое. Спасибо. Да, мы вас ждем. Искренне вам. Да, ну выключили свет, теперь включим, да. Все, спасибо. Да, все, уже готовы ехать. Все, хорошо, еще раз вам спасибо. Все, пока. Все, ждем вас, всегда рады. Спасибо. Спасибо. До свидания.